На прямому зв'язку з нами зараз Юрій Соболевський, це перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, вітання вам в прямому ефірі. Вітаю вас, друзі, доброго ранку. Пане Юрію, як минула ніч на Херсонщині? Що можете сказати по оперативній обстановці станом на зараз? Ну, нас не зупиняються обстріли, вночі вони так само були. Насправді дуже багато було прильотів в самому Херсоні протягом всієї ночі. По пораненим, ну, станом на вечір в нас, на жаль, вже було 11 поранених. По ночі, трохи пізніше, буде зведена інформація з лікарень, там можуть бути, на жаль, уточнення. Але ночі обстрілів було дуже багато. А з чого атакували? Попередньо це переважна артилерія. Є також інформація, що працювали там вони з мінометних систем на окремому напрямку. По РСЗВ цієї вночі інформації не було, щоб вони по Херсону працювали, але на інших ділянках такі випадки можуть бути. Пане Юрію, ми от з вами часто спілкуємося і говоримо про те, що коли відбуваються обстріли, зокрема територіальних громад, особливо наближених до лінії фронту, до нуля, то це хаотичний якийсь обстріл, абсолютний тероризм. Зараз ми повідомили про те, що дитина постраждала внаслідок скидання вибухівки з безпілотника ворожого. Тобто це говорить про те, що оператор сидить на цьому дроні, він бачить візуально, куди цей безпілотник рухається і куди саме він хоче скинути цю вибухівку. Як ви от на це реагуєте? От як це можна пояснити? Ну, це фактично тероризм. Це звичайна тактика для російських військових, коли жодних червоних ліній в них немає. Як вони самі кажуть, є тільки червона зона. Да. А для них червона зона – це територія, там, де вони можуть застосовувати свої системи озброєння. Тобто, фактично, 15-20 кілометрів від Дніпра, всі це населені пункти, вони там працюють по всім цілям, які бачать. По дітям в тому числі. Вони все чудово бачать, через, як ви абсолютно вірно зазначили, через оператора дронів, через повітряну розвідку, яку вони так само проводять з інших дронів, там більш потужних. Вони просто полюють на цивільних. Їхня мета – терор, як можна більше цивільних загиблих, поранених, як можна більше знищених житлових будинків. Тому вони не зупиняються. Вони обстрілюють людей, вони обстрілюють цивільний транспорт, зупинки громадського транспорту, сам громадський транспорт, відкривають вогонь по швидкої допомоги, по ДСНС бригадам. Ну, терористи. Це не армія, це дійсно терористи. Як людям берегтися ось у зоні, де можуть бути скиди? Чи є якісь рекомендації від влади? Ну, я можу лише, знаєте, ще раз зазначити, що як можна менше часу знаходитися на відкритому просторі. Це найбільш ефективно. Без негайної необхідності не виходити навіть на вулицю. Ну, на жаль, така ситуація зараз. І потрібно, знаєте, кожен дрон, який ви чуєте, який ви бачите, треба вважати, що він ворожий. Не потрібно там ще, знаєте, чи наш це дрон, чи не наш це дрон. Якщо він там десь поруч з вами, все, вважайте, він ворожий і реагуйте відповідно. Зайти в приміщення якнайшвидше, якщо ви це бачите. Якщо немає поруч приміщень, то ну, хоча б дерево якесь, воно так само може допомогти, вони вас можуть не побачити, проігнорувати більш, так, більш цікаво для них ці пошукати. Ну, на жаль, знаєте, універсальних порад, які б на 100% от людину захистили, їх не існує. Зараз почався навчальний рік, от ми зараз якраз про дітей говоримо і про загрози цих дронів. Чи є якась там схема рекомендацій, як поводитися в школі, коли йде безперервно фактично атака, розвідка цих дронів з повітря? Чи є рекомендація, наприклад, все-таки онлайн якось навчатися, не відвідувати навчальні заклади? Ну, у нас фактично, ну, абсолютно більшість закладів вимушені працювати зараз в форматі онлайн, саме тому, що безпекова ситуація не дозволяє змішаний формат. У нас тільки 3 навчальних заклади середньої освіти працюють в змішаному форматі, і в населених пунктах, там, де ворог не має можливості отак працювати, як вони працюють в Херсоні, Береславі, в Кизимисі, інших населених пунктах, які от на Дніпрі.
Там трохи інша безпекова ситуація, вона дозволяє от такий формат. Діти працюють, навчаються сразу в укритті, там немає там великого скупчення дітей, так все це організовано. Ну, поки що от в такому форматі 30 закладів працюють. Побачимо, як далі буде. Юрію, спасибі вам велике. Юрій Соболевський, перший Дякуємо. Заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами на прямому зв'язку про ситуацію на Херсонщині за останню добу та й загалом.